добрий день. От знову ми прийшли разом. Ну от ми зараз йдемо дивитися вулики. Дивіться. Во. Зараз ми йдемо дивитися, як вдюки там роблять. І ми зараз будемо ще пізніше зустрінемося. До зустрічі. Я подивимося, щоб жілки перейшли в новий вулик. Так, все ближче не підходить, Софійка. Помічниця моя. Так, подивимося, як тут у нас справи. О, там є. Тут трохи зібралися, там також є. Зараз будемо їх вимітати якось звідти. Тут. Тут нема. Так, на рамках позбиралися. Тут. Нема теж. Зараз ми поглянемо. Чисто. Тут. Чисто. Цьому чисто, цьому отлично, цьому теж хорошо, отлично, і тут чистенько, добре, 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 а тут три блукають. В цьому також практично всі перейшли. Так, йдемо тих. Йдемо їх переглянути. Добрий день. І знову вистрій. Ну що, вам понравилось? Я думаю, що так, да, понравилось. Ну, знаємо. А тепер ми пізніше зустрінемося. Коли ми вже будемо йти до машини, ми ще зустрінемося. До побачення. Добрий день. Ну от ми бачимо нашу машину. І на дні наша мама тут. І будинок тут Юрія. І ми тут зараз будемо їхати. Ми поїдемо на гору до магазину.